На Волині тривають масштабні тренування бойової авіації. Пілоти навчаються виконувати складні види маневрів у повітрі. Загалом 2016 рік визначений як період відновлення бойових спроможностей українських повітряних сил. Що вдалося зробити для цього і що планують, дивіться в наступному сюжеті. Українські бомбардувальники піднялися у повітря цього разу в рамках масштабних армійських тренувань, які проходять на Волині. На базі військового литовища поблизу Луцька командування повітряних сил Збройних сил України зібрало льотний склад однієї з військових частин тактичної авіації. Тренування льотчиків та штурманів відбувається під особистим контролем командувача повітряних сил генерал-лейтенанта Сергія Дроздова. Авіація завжди була на висоті. Завжди була попереду, завжди була на швидкості. Тому всі ці заходи, які готуються, реформування, як ви згадали, все це виконується тільки для того, щоб українська армія була потужна, мобільна і виконувала всі завдання з високої якості. Усі бомбардувальники та літаки-розвідники по черзі піднімаються у повітря та виконують необхідні елементи навчання вдень та вночі. Тренуються маневрувати в небі і новачки, і аси. Чимало серед них є учасників антитерористичної операції на Донбасі, та є ті, котрі вперше виконуватимуть найскладніше завдання на бойових літаках. Поки що тренувальні тільки на Л-39, а в подальшому буду вже на бойових літаках виконувати польоти. Літати не так страшно, як страшно щось не так зробити. Тобто все потрібно чітко пам'ятати, дуже багато інформації, треба все вивчити, запам'ятати, мабуть, це таке саме тяжке, що є професії. Претендентів на участь у навчально-методичних зборах серед молодих пілотів було набагато більше, але право навчатися разом із досвідченими асами отримали тільки четверо найкращих фахівців. Двоє з них вже допущені до самостійного керування літаками. Практика конфліктів, які відбуваються в світі, і участь наших військових в зоні АТО показали, що при ефективній і своєчасній роботі ударних сил авіації є перевага і є перемога. Однак безперебійна та відмінна робота сталевих птахів у небі – це не лише майстерність льотчиків, але й зусилля наземної та інженерно-авіаційної служби. Вони постійно контролюють справність усіх механізмів та приладів повітряних суден, слідкують, щоб літак повністю був готовим до польоту. Нових літаків у нас немає, у нас є три літака відновлених, тобто після ремонту капітального. Сталь літаків добрий, тобто літаки відновлені краще літають, ніж нові. Навчання тривають по 5-6 годин на день, тож кожен пілот літака має чудову можливість досконалити свою льотну практику. Загалом збір льотного складу бомбардувальної та розвідувальної авіації продовжуватиметься до червня.